Вітаю глядачів на ТВ. Сьогодні відверта розмова з начальником управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Сумській області Вірою Лаврик. Віра Іванівна, я вас вітаю. Отже, сьогодні давайте поговоримо про роботу вашого фонду, Фонд соціального страхування України, які види соціальної допомоги ви надаєте людям і хто саме знаходиться під опікою вашої структури. З 1 серпня 2017 року був створений Фонд соціального страхування України. І, звичайно, у кожній області було створено управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України. В цей фонд, ми знаємо, що злились два фонди. Це фонд з тимчасової втрати працездатності і фонд соціального страхування із нещасних випадків на виробництві. Звичайно, коли ми об'єднались, у нас практично ті питання, які ми опікуємося, вони просто злились воєдино. І сьогодні, крім того, що у нас, допустимо, у фонді практично налічується 53,5 тисячі страхувальників, це 266 600 застрахованих осіб. Це люди, які працюють і мають заробітну плату. І в зв'язку з тим, що наш фонд, він, як можна сказати, державна структура, але він наповнюється коштами із відрахувань роботодавців, працівників державного сектору, профспілки. Ми виплачуємо по лікарняним листам, ми виплачуємо вагітним жінкам лікарняні, виплачуємо і, ну, не дай Бог, якого випадку, ми виплачуємо в зв'язку з на поховання даємо сім'ї. Далі, якщо розшифровувати по минулому фонду від нещасних випадків, то це потерпілі на виробництві. У нас в області їх більше 6 тисяч, але сьогодні в активній фазі, що працюють і одержують, так сказати, виплати у нас, це 5240 потерпілих. З них 518 потерпілих, які переїхали з Луганської і Донецької областей. Вони теж одержують у нас ці виплати. І тому в цілому, якщо назвати бюджет фонду, то він складає десь 452 мільйони, ну, 630 тисяч за 2018 рік. І на сьогоднішній день, крім того, що ми робимо виплати по потерпілим, у нас є ще такі виплати, як і послуги, як реабілітація для потерпілих. Ми далі на цьому питанні будемо останавливатися. І також в зв'язку з тим, що багато лікарняних ми бачимо, які йдуть, це люди, які часто й довго хворіють. Є такі захворювання, які системно у людини вони виникають. Це органи дихання, і десь зв'язано, може, на виробництві. Це вже як професійне захворювання. Як професійне, воно не захворювання, але люди часто довго хворіють. Потім є захворювання ЖКТ, є захворювання м'язово-суглоби, ці всі далі працюючі, які, бо застраховані особи мають право теж піти на реабілітацію по показанню лікаря. Тому оці, крім того, учасники АТО, якщо учасник АТО працюючий був, до того, як він пішов служити, він після повернення із АТО, він теж має право на оздоровлення його і всіх членів сім'ї. Їх буде 5 чи 6, всі вони перший раз оздоровлюються в нас, а потім вони вже йдуть в управління праці і соцзахисту, там получають, одержують вже другі пільги, які їм, ну, згідно законодавства. Ну, такий величезний обсяг фінансовий у вашому фонді, да? І от ви сказали, що він формується за рахунок роботодавців, і також, мабуть, таке актуальне питання, наскільки ефективно використовуються ці кошти? Коли ми дожили до 1 січня 2019 року, і був такий, ну, і для нас це був такий негативний результат, що ми не змогли вчасно оплатити лікарняні всім застрахованим особам вчасно. От, тому для нас це було, ну, негатив. Але не винуватий у цьому фонд. Перш за все, чому це так сталося? До 1 вересня 2018 року
коли з'єднали з два фонди, в нас у кожного був остаток коштів. Залишок цих коштів дав можливість вчасно все виплачувати, вирішувати всі фінансові питання, так як фонд, він є як фінансова структура, яка оці всі послуги, які є, сказала вище, ми їх, як би сказати, виплачуємо. Але ми побачили, що у нас протягом 2017 року збільшилось лікарняних по окремих районах, по підприємствам у два і більше разів. Чи тобто, це є пояснення якесь цього? Але ж ви знаєте, що 2017 рік була заборона на перевірки. Угу. Ми могли вийти, якщо є заява самого страхувальника. Заява фізичної особи, що вбачає в тому, що потрібно перевірити. В других випадках ми не могли робити перевірки, і ми тільки бачили ті заявки, які подають нам роботодавці чи то страхувальники, і робили свої, так сказати, вже якісь висновки. Тому з 1 січня, коли ми, от сьогодні на 1 березня, на 7 березня в нас 25 мільйонів заборгованості по лікарняним листам. Це в основному по тимчасовій непрацездатності, по тим потерпілій категорії, в нас все виплачується день у день. Ну, в нас це на масах шахтарів, там других категорій, а по Україні це дуже велика армія людей, які ждуть цих, і ці люди, вони на, ми ж не тільки просто там, як би сказати, виплати робимо, ми виплачуємо і лікарські засоби, які їм приписують ПОМСЕК, ми виплачуємо різного роду такі технічні, як і коляски, і машини. Ну, останні два роки не дають, звичайно, то, що було, цей фонд зберігаємо. І другі види послуг, які є. Тому там більш-менш у нас все нормально. А по тимчасовій непрацездатності, тому ми з 1 січня, була колегія при міністрі Реві, міністру соціальної політики, було дано таке завдання – виявити, чому збільшилась виплата по тимчасовій непрацездатності. І ми, коли почали дивитися, я не боюся цього сказати, от давайте по області нашій. У нас такі підприємства, як СМПО імені Фрунзе, місто Суми, вони не робили практично в тому році. Ми їм виплатили 6 мільйонів, більше 6 мільйонів, там 6300 по лікарняним листам. В цьому році ми ж теж виплачуємо їм вже до мільйона коштів. Питається, а звідки? Дефіцит коштів у нашого фонду і у нашого управління в області мінус 109 мільйонів був на 1 січня. Зірка шостка. Не працює підприємство. Але коли застрахована особа приносить лікарняний листочок, ми обов'язково повинні нарахувати його. Але нарахувати, якщо немає перерахування єдиного соціального внеску по мінімальній заробітній платі, яка була встановлена на той період, коли подавався лікарняний листок. Друге, ряд підприємств, ми все вже при перевірці замітили, що коли йдуть на простой, на вимушений, або нема заказів, або які-то другі причини, вони використовують площадку фонду як виплату мінімальної заробітної плати. І от тому, коли перевірили ми в січні, в лютому, по багатьох підприємствам, по лікарняним листам, по районам, по аграрних компаніях, ми наклали штрафи на тих лікарів, які видали лист неправомірно. Десь закрили невчасно, десь видали без якоїсь причини. Я не можу сказати, що це така, ну, багато таких випадків. Але те, що ми небагато перевірили, я рахую, що ми багато знайшли недоліків. І тому разом з управлінням охорони здоров'я, Бутенком Сергієм Павловичем, ми провели сумісну колегію. Ми намітили план заходів, ми спільний наказ підписали, що ми маємо право разом з ними перевіряти. І ми будемо це робити, тому що це кошти, які потребують ті люди, які ждуть цих виплат. І тому на даний час ці заходи, які ми прийняли, ми провели зараз більше 15 круглих столів в кожному районі. Ми проводимо особливо більше, я вам скажу, помилок допускають, якби так, ну, дуже зручно сказати, то це первинна ланка медицини. Коли пройшла децентралізація і пройшла реформа в медицині,
то амбулаторії, це первинна ланка, вони одержали право саме видавати лікарняні листи. І ми побачили, коли було оформлення декларацій, так от той період із жовтня по грудень саме більше було лікарняних листів у сільських місцевостях і в районах. Тому що це, будемо говорити, така була епопея заключення декларації. Не можна сказати, що да, були ГРВІ, були епідемії, були, ми побачили по догляду за дитиною, у нас збільшилось було у листопаді і грудні, тому що ну, деякі школи були на карантині. Ми розуміємо, що всяке, діти хворіли. Але такий сплес, який був, не було два роки. Ну, багато причин на це, тому ми в січні-лютому і зараз продовжуємо перевірки разом з медиками, разом із нашими інспекторами. У нас створено з 1 квітня цілий відділ експертів-медиків, які можуть заходити на любе підприємство і будуть перевіряти. Тому що нам, а друге ж важливо, в яких людина умовах працює. От у нас було в тому році, у 18-му, 105 тяжких таких, ну, травм на виробництві. Коли почали дивитися у 2018-му, все-таки вдалося до 85 дійти, тому що це життя людини. І хорошо, якщо воно, людина після того, як пройде лікування, як пройде реабілітацію. От я за 18 рік скажу, що практично 43% стало до роботи. Значить, це дало який-то результат і нашої роботи, що кошти витрачені не даром. На ваш погляд, от експертний, да, наскільки зараз дійсно умови праці відповідають от тим стандартам, як раніше це було? Вроді би на зовнішній вигляд дивиться хорошо, але людина працює, стоїть 12 годин. Потім йдуть, ми замітили на деяких підприємствах, я не буду називати, я думаю, мене почують ті керівники, що пішли про захворювання у молодих людей, які віком до 40 років. І ми сьогодні створили групу разом з управлінням охорони здоров'я, де ми будемо робити серйозну провірку. Ми працюємо з Держінспекцією праці з Семеновим Юрієм Дмитровичем для того, щоб запобігти цим випадкам, тому що ми ці всі випадки розслідуємо разом. І тому не важливо те, що прийде, ми перевіримо. Важливо, щоб кожний керівник розумів, що охорона праці, вона повинна організована бути так, щоб людина прийшла на роботу і пішла додому здоровою. Сьогодні не так багато працює на Сумахімпром, да? От, публічне акціонерне товариство. Але коли договір такий, що люди зацікавлені і не хворіть, і щоб травм не було. Чому? Тому що у них є відпочинок на морі. У них є сімейний відпочинок, у них є санаторій профілакторії. Чого не можна сказати, крім імпульса шостки, в них теж поставлена ця робота на дуже серйозну такий ступінь. То я не можу більш сказати ні за одну підприємство. Ну, сьогодні соціалка вважається таким тягарем для виробництва, да. І тому від неї позбуваються. І позбуваються, але я скажу, що якщо є хімічне підприємство, якщо є такі, навіть машинобудівне чи аграрне, то вони теж повинні кошти вкладувати в людину. Не в гектари, а в людину. Тоді ця людина буде віддаватися роботі і, звичайно, соціальний захист. Соціальний захист – це не тільки заплатить лікарняний. От, і перерахувати кошти в єдиний соціальний внесок. Це обов'язковий платіж. Є такі керівники, які говорять, а ми хочемо вийти від вас. Так це ж не я говорю, це держава дала вам право захисту вашим людям. І тому, звичайно, приходиться по-різному. Інколи, от у нас буде колегія присвячена у квітні разом із управлінням охорони здоров'я, нашим управлінням і Держінспекцією праці, де ми будемо розглядати ці питання. Не було б цих питань, що ми сьогодні обговорюємо, якби був сьогодні створений реєстр лікарняних листів. Тоді я бачу їх і мої спеціалісти вже, коли видають лікарняні, але потім, коли ми одержали заявку, уже у фонд. А так ми б бачили ці, нам передають, ми просимо лікарів за обратну таку реакцію, щоб нам давали окремі лікарні і обласні, і вторинний, і третинний рівень. У нас дуже набудована система, і ми бачимо все, що робиться. Первинки ще складніше, але я думаю, що до травня місяця повинно вже запрацювати електронний реєстр лікарняних листів. Тоді, звичайно, всім буде видно, хто чим займається і як ми працюємо над тим і над виплатами, і над аналізом
цих всіх буде випадків. Більша прозорість. Ну, да. А от ви сказали, що у вас ще є величезний борг по виплатах. То він буде погашений? Да, ми гасимо його. От сьогодні ми практично погасимо 6 лютого. Угу. Це багато днів. Це ще десь більше 20 робочих днів у нас буде не погашено. Але в зв'язку з тим, щоб у нас помінявся, збільшився коефіцієнт відрахування з 1 січня із єдиного соціального внеску. Ми побачили, що вже в січні прийшло більше коштів. Я думаю, що ми до 1 там, квітня або травня, в крайньому случаї це до травня, ми догонимо. І виплата буде вже, звичайно, дуже хочеться, навіть вибачити перед вагітною жінкою. Її потрібно готуватись до пологів, її потрібно щось купити. Але вчасно вона теж їх не одержує. Вона одержує, як всі по графіку. От 6 лютого заплатили ми там сьогодні, от 6 вона одержала, бо я не можу заплатити вагітним, а задержати тим. Іде графік через державне казначейство, ми фінансуємося, і от така ситуація. Іра Іванівна, а я хочу уточнити. От раніше виплати по лікарняному були прив'язані до стажу людини і до її зарплати, так, я розумію? А от ви сказали, що якщо підприємство не працює і не відраховує єдиний соціальний внесок, то людині нараховується лікарняний по мінімальній зарплаті. По мінімальній зарплаті. Тобто людина втрачає. Коли... Втрачає, і тоді, коли вже, от по Фрунзе випадки такі, що... Вони перерахували який-то там період єдиного соціального внеску. Нам же зразу приходить заявка, ми донараховуємося людям уже по шкалі. Там, якщо, допустимо, до 3 років там 50%, з 3 до 5 – 60% від заробітної плати, із 5 до 8 – там 70%, і вже після 8 – 100%. Так от, коли була остання колегія в Києві, всі буквально і правління, прийшли до того, коли ми проаналізували в області саме більше лікарняних, де 100% нараховується на лікарняний лист. Ну так, 82% від цих лікарняних. Це не тому, що там, ну може люди вже зі стажем і хворіють більше, і стан здоров'я другий. Але є і таке, що сьогодні більшість є таких пропозицій, і вони вже обговорювалися на комітеті Верховної Ради по соціальному захисту, що зробить єдину шкалу 70%. Щоб була мотивація і молодому працювати, там спеціалісту чи застраховані особи, і... А досвідченим старатись не хворіти, да, так? Але для цього ж повинна мотивація бути і підприємства, і роботодавця, і профспілки, якщо вона є. І тому... Ну, до цього ще ми не говоримо. Сьогодні закон діє той, що діє. І, звичайно, дуже жаль, що люди ж в зв'язку з тим, що підприємство не перераховує, не працює так, як треба в такому режимі, то, звичайно, люди не получають дуже великі кошти сьогодні. Ну, заборгованість дуже велика. По області практично такого не було, щоб наша область 238 мільйонів гривень було на виплати заробітної плати. Це за счет тільки Фрунзе і... Це колосальні гроші. Зірки. Це дуже великі кошти. Це і наші податки, це і соціалка, це і захист, це все. Все-таки ви вже багато років у цій сфері працюєте, і перед цим ви працювали на виробництві, і також дуже знаєте добре цю систему. От що може вдосконалити, треба, на ваш погляд, от в цьому сегменті? Ну, перш за все, ми ж всі говоримо, що дітей потрібно народжувати. Так от, в зв'язку з тим, що молоді сім'ї не завжди мають таку можливість, щоб народити дитину одну і думати за другу, ці виплати повинні бути збільшені однозначно. І перша допомога, і по лікарняних. Ну, якщо жінка вийшла там на роботу, да, от, і вона поробила молодий спеціаліст, понятно, в неї стажу нема. Потрібно виплачувати нормально. Ну, от, я хочу ще раз сказати, коли на хімпромі жінка вагітна, вона зразу уходить з першого дня, довідку принесла, з першого місця, йде в декретну відпустку. Тому що ці жінки, треба зробити ці умови, щоб вона хотіла народжувати дітей. Це раз. Друге то, що все-таки ми пам'ятаємо, добрі часи були, коли ми оздоровлювали людей в санаторіях. Сьогодні от у нас оздоровлюється реабілітація, яка проходить, вона проходить в 35 санаторіях України. Але це по профілю захворювання, да, так? По профілям захворювання. Але цього дуже мало. Тому що умови в цих санаторіях, вони повинні бути більші.
кошти ми витрачаємо. Сьогодні мінімальна вартість путівки – це 14,5 тисяч. Це немалі кошти. Але коли людина приїжджає, яке там харчування, які там умови. І тому сьогодні поставлено питання і на уряді, на засіданні, що провести ці санаторії, вони сьогодні в основному належать профспілкові і профздравниці. Ну, є, звичайно, у цей перелік уходять і приватні санаторії. Ну, у приватних там більш порядок, а ну, де державне, там не дуже. От. Тому нам, коли люди вертаються звідти, в нас же природні дані, які і Куяльник, і Трускавець, і Моршин, і Шаян, і Хмельник. Ми усі ці санаторії маємо путівки. Якщо, може, хто не знає, там із застрахованих осіб, звертайтесь. У нас 10 відділень у районах, в містах обласного підпорядкування. Шостка, Ямпіль, Глухів, Конотоп, Ахтирка, Суми і Сумський міжрайонна, Білополля, Ромни, Недригалів. Буквально, можливості є. Да? Можливості є, але люди не всі знають, чи є можливість така звернутися. Притом, я хотіла сказати, що таке реабілітація? Во-первых, перше, що людина полежить там 10 днів, підготується до того, щоб поїхати в санаторій на денному або на стаціонарі. Зразу їй видається лікарняний лист на 21 чи 24 дні, в залежності від того, як лікар установить. І їде вона в санаторій безоплатно. І назад приїжджає, якщо людини, ну, буває такі прикрі випадки, коли людині загострення там, то вона теж може ще піти там, скільки-то днів побути на лікарняному. Це тільки в нашій державі таке, що така реабілітація є. І реабілітація для потерпілих теж. От буває, дивишся, людина місяць лежить у лікарні, потім їде на реабілітацію безплатно потерпілий, потім вертається, ну, знову. І дай Бог, щоб ця реабілітація давала результат, щоб людина вийшла на роботу. Ну, є такі випадки, які і тяжкі вже потерпілі, вони, звичайно, вже ніколи не будуть працювати, але є всі можливості, починають аптеки і закінчується реабілітація, і всім забезпечується без оплати. І тому мені хотілося б наголосити, що ми просимо вибачення в тих, кому ми невчасно платимо, але я пояснила, по яким причинам. Але по реабілітації в нас в тому році тільки застраховані особи, 606 чоловік, оздоровилися в санаторіях України. Тобто це є реальна можливість? Да, реальна можливість. А є можливість для членів родин? У нас є ще матері і дитини. Угу. Допустимо, якщо дитина страдає, це цукровий діабет, у нас в Миргороді дуже багато діток, кардіологічні захворювання різного виду, теж їздять також по реабілітації безоплатно. І батьки на таких же умовах, як і діти. Якщо людина хоче на реабілітацію, лікарі дають довідку, далі договір, вже кошти ходять за людиною. Був такий лозунг. Угу. От, застрахована особа вибирає сама санаторій з цих 35, що я вам сказала. Вони на сайті нашого фонду управління всі є. Всі є. Вибирає, з лікарем согласує, що вона їде туди. Дозвонюємося в санаторій, договір приносять, заключаємо, і людина їде. Не треба нікуди їй ходити. Ми перерахували кошти. Ніхто до коштів не руками не торкається. Не торкається, тому що це правильна дуже ситуація, тому що дуже багато во-первых, людей, яких потрібно треба прийняти. А так, вже сам застрахована особа сама керує цим процесом. І далі її задача – принести корішок, що вона, і лікарняний віддати лікарю. Сьогодні кожен заказує собі сам, у нас немає ні бланків, путівок, нічого. Ми як фінансова структура, яка отак редагує як текст, то, щоб все було правильно, щоб по закону і, звичайно, щоб часто надати… Тобто ви створюєте сервіс цей, щоб сервіс, людині да. було зручно. Віра Іванівна, дуже дякую за нашу розмову. Багато дуже інформації такої, що я навіть для себе вперше почула деякі речі. Я нагадаю сьогодні нашим глядачам, що ми говорили з Вірою Лаврик. Це начальник управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України в Сумській області. Дякуємо за увагу. Будьте здорові, залишайтесь на телеканалі АТВ.